Український консул зустрівся із заарештованим журналістом Романом Сущенком, який перебуває у СІЗО Лефортово у Москві. Як повідомив представник українського уповноваженого з прав людини, зустріч тривала близько 3 годин. Тим часом адвокат журналіста Марк Фейгін на своїй сторінці у соцмережі зазначив, що Сущенко вдячний усім за підтримку. Нагадаємо, журналіста звинувачують у шпіонажі. У вітчизняному міністерстві оборони його причетність до розвідки спростували, а російські заяви назвали провокацією. Саміт Україна-ЄС, який переносили двічі, запланований на 24 листопада. Цього дня, згідно з повідомленням на сайті Ради Євросоюзу, президент інституції Дональд Туск разом з очільником Єврокомісії Жаном Клодом Юнкером приймуть главу української держави у Брюсселі. Говоритимуть про Мінські угоди, процес реформування та запровадження антикорупційних заходів в Україні. А ще про труднощі з ратифікацією угоди про асоціацію Україна-ЄС. До речі, новий голова представництва Євросоюзу в Україні Хьюг Мінгареллі висловив побоювання, що навряд чи всі 28 країн-членів ЄС затвердять асоціацію. Зокрема, чиновник сумнівається, що до 24 листопада Нідерланди змінять свою позицію. Так само і безвіз навряд чи встигнуть запровадити до початку 18-го саміту, заявив дипломат. Навіть попри те, що Україна, згідно висновку Єврокомісії, виконала всі домовленості для його запровадження. Рішення має бути прийняте Радою ЄС та Європейським парламентом. Ці дві інституції працюють над аспектом лібералізації. Я не можу стверджувати, що до 24 листопада буде прийнято рішення про безвізовий режим. У Страсбурзі стартувала осіння сесія ПАРЄ. У середу депутати асамблеї проведуть дебати щодо України. Тоді представлять дві доповіді – про політичні наслідки конфлікту на Донбасі та щодо законодавчих методів захисту прав людей на непідконтрольних територіях. Утім, головною інтригою сесії залишається питання, чи повернеться в ПАРЄ російська делегація. Нині вона не бере участь у сесіях через санкції. Голова української делегації в асамблеї Володимир Ар'єв на сторінці у соцмережі написав: «Президент ПАРЄ виступив із ініціативою повернути до зали росіян, але очікуваної підтримки не зустрів, адже останні події у Сирії налаштували чимало делегатів проти Росії». Ще одна смерть від неякісного алкоголю. Цього разу на Дніпропетровщині. Як повідомили в обласній прокуратурі, у селі Катьощине внаслідок вживання отруйної рідини помер чоловік. Ще 7 його односельців потрапили до лікарні. Напої вони придбали у місцевого жителя, який замовив спиртне в Запоріжжі. 2 продавців сурогату затримали. Нагадаємо, від неякісного алкоголю менше ніж за місяць в Україні померло вже понад 40 людей. 4 українських військовослужбовців отримали поранення у зоні АТО минулої доби. У штабі антитерористичної операції повідомили, цього понеділка бойовики застосували міномети поблизу Водяного, Широкіного і Талаківки. Відкривали вогонь також по позиціях у районах Мар'їнки, Новозванівки, Новоолександрівки, Гнутового і Павлопіля. Тим часом заступник міністра з питань окупованих територій Георгій Тука заявив, що бойовики розпочали відведення сил неподалік станиці Луганської. Другий раунд передвиборчих дебатів у США знову закінчився перемогою Гіллари Клінтон. Про це свідчать результати опитування CNN. Цього разу Трампа підтримали лише 34% опитаних, тоді як Клінтон – 57%. Цього разу дебатам передував скандал. В інтернеті з'явилося відео 2005 року. На ньому Трамп вихвалявся тим, як мацав жінок і хапав їх за інтимні місця. І хоч потім він вибачився, питання залишилися. Аж раптом за годину до дебатів республіканець провів прес-конференцію з 4 жінками. Вони підтримали його. А 3 навіть нагадали секс-скандал із дружиною опонентки Трампа Біла Клінтона. Під час дебатів Клінтон звинуватила Трампа у сексизмі і здатність ображати кого завгодно. Та республіканець зосередив свою увагу на контроверсії з електронними листами Клінтон і заявив, якщо виграє вибори, запроторить її до в'язниці. Новий парламент Грузії сформують 3 партії. Перемогу на виборах здобула провладна грузинська мрія. На 2-му місці – опозиційна політична сила Михайла Саакашвілі – Національний рух. А от на 3-му – проросійський альянс патріотів. Про це свідчать дані підрахунків понад 99% бюлетенів. Тим часом екс-мер Києва Леонід Черновецький, який боровся за місце у грузинському парламенті, на одному з мажоритарних округів до другого туру не потрапляє.
У Литві на парламентських виборах перемогла опозиція, а саме партія «Союз селян та зелених», який отримає 20 із 70 місць у Сеймі. Другу сходинку посіли консерватори «Союз вітчизни». Їхніми стануть 19 крісел. А от правлячі соціал-демократи опинилися третіми, тож їхніх депутатів у парламенті буде лише 13. А вже за два тижні відбудеться другий етап виборів. Тоді визначать долю 71-го мандата у мажоритарних округах. Нобелівську премію з економіки присудили за роботу у галузі страхових контрактів та позовів. Нагороду отримали англієць та швед Олівер Гарт і Бенктов Голмстрем. Ці економісти також працюють з матеріалами, що пов'язані із заробітною платнею та правами на власність. Віра без справ мертва. Під таким гаслом у столиці стартував 14-й міжнародний фестиваль православного кіно «Покров». Священнослужителі та організатори кажуть, милосердя – усім відоме слово. Але як часто у повсякденному житті ми забуваємо про нього? Людина повинна підтіпувати своє реноме добрими справами, добрими поступками. А добрі вчинки, ми всі знаємо, що це таке. Це допоможи ближньому, бідному, пожалій сироту, допоможи престарілому, хворому. Це є ті справи, які ми маємо свідчити про те, що ми є люди. Як ті ребята, які просто приїжджають в відділення для больних раком і спілкуються з дітьми. Це дорогого стоїть. От кожен з нас міг би це зробити? І скільки разів? Давайте зададимо собі цей питання, щоб отримати правильний відповідь. Фестиваль підтримав 30-річну жінку та матір, яка через невеликовну хворобу серця опинилася на межі смерті. Врятувати її може дороговартісна операція з імплантації механічного серця. В будь-який момент може наступити кризис, декомпенсація, і попросту вона може умереть. Її 9-літній син Антон залишиться сиротою, тому що папи у них немає. Сьогодні буде реально добре справа зроблена, яка, я сподіваюся, спасе життя людину. Вже за годину у залі Бориса Тодурова під оплески вручають значну суму на механічне серце, яке 17 жовтня він імплантує Людмилі Філяренко. Хірург обіцяє докласти усіх зусиль, аби врятувати пацієнтку. Доказувати нікому нічого не треба, потрібно старатися і молитися, щоб Господь давав людям побільше добрих діл, щоб не було навіть свободного часу на всяку ерунду, і щоб ми побільше могли посещати лікарні і людей, які самі себе не можуть обезпечувати, а таких людей дуже багато. Зараз в усьому світі повищена роздраженість. І найголовніше, як мені здається, треба навчитися прощати, верить, и этот фестиваль, он несет добро и укрепляет веру. За час існування фестивалю сотні православних стрічок побачили десятки тисяч людей. А торік завдяки онлайн-трансляції у мережі близько півсотні тисяч. Організатори кажуть, так масово поглиблюють віру, а вона творить дива, переконують представники тюремного духовенства. І згадують життєву, але показову історію одного зі своїх ув'язнених прихожан. Молодий чоловік з ужасним лицом. От зустрічеш, просто спугаєшся. Є такі образи. І от він сидів півгода, сидів, слухав. Я однажды подошел и говорю, слушай, ты почему не приходишь на исповедь? И это так убедительно для него прозвучало, что он пришел на следующий исповедь. И вот несколько лет он посещал храм до освобождения. И вот когда он выходил, я помнил это лицо 2 года назад и увидел это лицо, которое было преображено благодатью божественной. На сцені Національної опери вже в 14-те лунає заповітна фраза «Міжнародний фестиваль «Покров» відкрито». А першому показати свою стрічку «Монах і біс» пощастило режисеру Миколі Досталю. Це для мене серйозне чоловічне кіно. О вірі, о любві. Це перший фільм, який я 4 роки винашив. Взагалі, коли фільм закінчений, режисер має помалкувати. Фільм має за мене говорити. Как-то внятно или невнятно. Поэтому как его представлять? Это он меня представляет. Загалом на головні призи фестивалю претендують 56 православних картин з України, Білорусі, Грузії, Польщі та Росії. Подивитися їх зможуть усі бажаючі з 10 по 12 жовтня у Київському домі кіно. Організатори сподіваються, що картини надихнуть глядачів на прості та добрі справи. Практически все фильмы имеют социальную направленность и, я думаю, помогут зрителю найти для себя ту дорогу, по которой он сможет идти, помогая ближнему и этим угождая Богу.
12 жовтня у середу фестиваль «По кругу» підіб'є підсумки. Журі нагородить кращі стрічки, які залишили їх та глядачів небайдужими, а ще нагадали про стару як світ життєву мудрість – віра не у слові, а у ділі.